результаті великі верстви населення, вони не ознайомлені з тим, що їх чекає. Вони потім будуть, коли їх почнуть бомбити, вони бідні, не будуть знати, куди бігти. Ось чому проблема буде. А так вже все це було їм сказано. От ось це для нас надзвичайно серйозна проблема. Значить, що треба було зробити? Потрібно було просто всі сили. Є ще СБУ, є Альфа, є Бета, є Гамма, що хочеш є там. Є там ці Беркути, є Тігри, є Грифони. Ви що, не можете сформувати команду захоплення і заарештувати, привезти сюди Януковича, Азарова і їх публічно почати судити? Це ж не проблема. Це все можна було легко зробити. І зараз не можете привезти, значить прикончити їх там, щоб їх не було. Це елементарні речі, логіки, коли починається революційна війна. Немає іншого варіанту. Тому що ці люди розв'язали в Україні війну, вона призвела до жертв, вони повинні за це заплатити. Тим паче на них розраховують, як на вождей тих колабораціоністів, які повинні влаштувати тут знову бойню в Україні. Отже, краще двох стерилізувати, чим будуть постраждають десятки мільйонів від цього. І буде фактично країна вкинута в криваву колотничу і вир. Ось це ще одна проблема, яка не вирішена нинішнім керівництвом і не зможе бути вирішена. Отже, фінансово-економічно у нас є руїна, дефолт, банкрутства. От у нас є повна поразка в адмінтериторіальній реформі і змін регіонально-територіального устрою і зміни адміністративного управління державою. І у нас є поразка від зовнішнього ворога, який не проголошений окупантом і відповідно не виставлений йому через європейські судові органи відповідні претензії на 1 трильйон доларів. Цього не зроблено. Ми входимо з незаповненими на 50% газосховищами в зиму. Якщо буде температура повітря десь мінус 15 градусів, наша система буде або потрібно буде реверс робити, щоб заповнювати систему газом, як це було колись при за часів тої ж Ющенка, Тимошенка, але тоді сядуть на голодний пайок європейські країни, або потрібно самим тоді буде вимикати системи, відрізати міста від газу, від тепла, відповідно, і будуть дуже, ну якби, ціле міста замерзнуть. Да. От